Вітаємо вас, наші дорогі глядачі. В ефірі програма «Відкрита церква» у студії «Живого телебачення». Я, отець Іван Вихор та Марта Синьовіцька. Дякуємо вам за те, що ви знаходите час дивитися наші ефіри, ділитися ними зі своїми знайомими та близькими, а також залишаєте коментарі під цими відео, які ми постійно читаємо, надихаючись та бажаючи все більше і більше вдосконалюватися заради вас. Сьогодні у програмі ми поговоримо про те, як священники УГКЦ здійснюють служіння у місцях позбавлення волі. А також традиційно на початку березня ми згадуємо видатну постать українського поета Тараса Шевченка, маємо Шевченківські дні, Прощу до Канева на Чернечу гору. І поговоримо сьогодні із владикою Йосифом Міляном про Тараса Шевченка. А для початку давайте подивимося дайджест новин, які сталися в нашій церкві цього тижня. Постійний синод Української греко-католицької церкви розпочав засідання в Вашингтоні. 1 березня отець і глава УГКЦ, блаженніший Святослав та члени постійного синоду, владика Володимир Ющак, владика Йосафат Мощич та владика Богдан Дзюрах прибули до столиці Сполучених Штатів Америки, Вашингтон, де їх зустрів митрополит Борис Гудзяк для спільної участі у 7-й 78-й сесії постійного синоду. Разом із ними також прибув владика Андрій Хім'як, який здійснює служіння секретаря синоду. У межах поїздки до Америки в Вашингтоні відбулися низка зустрічей, зокрема з кардиналом Крістофером П'єром, апостольським нунцієм у США, єпископи ОГКЦ поділилися з нунцієм глибоким болем українського народу. 5 березня делегація єпископів Української греко-католицької церкви відвідала конференцію католицьких єпископів США. Делегація ОГКЦ поспілкувалася з представниками відомих католицьких організацій. У Бучі провели хресну дорогу за невинно вбитих у війні. Процесія відбулася вздовж вулиці Яблунська. Отець Василь Чудійович зауважив, що маршрут хресної дороги вибраний не випадково, адже саме тут полягли перші невинно вбиті українці, яких безжалісно розстрілювали та катували. Завершилась хресна дорога в каплиці Святого Луки Української греко-католицької церкви, що розташована на вулиці Яблунська, 374. Нагадаю, що по вулиці Яблунській у Бучі було вбито понад 100 мирних мешканців. А загалом за час окупації від рук російського ворога тут загинуло 509 людей – жінок, дітей і чоловіків. Чергова карета швидкої допомоги служитиме захисникам на Донецькому напрямку. При Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці, що в місті Чернівці, владика Йосафат Мощич, єпарх Чернівецький, здійснив чин освячення автомобіля. Ініціатором передачі автомобіля на Донецький напрямок стала Чернівецька єпархія ОГКЦ, фундатором – Українська громада апостольського екзархату Української греко-католицької церкви Віталії з міста Мілан. При львівській парафії ОГКЦ працює реабілітаційний центр для поранених воїнів. Це вже шоста ініціатива львівської парафії Пресвятої Богородиці Володарки України ОГКЦ, що скерована на підтримку Збройних сил України. Мальтійська служба допомоги відправила для підтримки цього проєкту двох психологів, а тренер із парафії пройшов у Польщі спеціальний курс реабілітолога, щоб професійно надавати допомогу залежно від поранень та навантажень. Окрім того, до ініціативи долучилася юрист, яка буде надавати військовим юридичну підтримку. Загалом на парафії Пресвятої Богородиці Володарки України у три зміни плетуть для військових маскувальні сітки, роблять окопні свічки, готують енергетичні батончики, а по четвергах – вареники, солодощі та закрутки і купують дрони. За два місяці парафія придбала вже 15 безпілотників. У Бродах на Львівщині горів храм Української греко-католицької церкви. Пожежа сталася в соборі Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Займання швидко ліквідували, тому храм вдалося зберегти, однак суттєвих пошкоджень зазнало церковне майно та захристія. Парафія просить усіх людей доброї волі про молитовну, а за нагоди і матеріальну підтримку у ці ж скрутні часи. Зараз на екрані ви бачите QR-код, за яким можна скласти пожертву на відбудову, на відновлення храму, який постраждав внаслідок пожежі. Також реквізити можете знайти в описі під цим відео. Будемо вдячні за вашу допомогу. Далі пропонуємо вам переглянути відеосюжет про те, як бойова машина БРДМ-2 перетворилася на медичний евакуатор. До цього часу цією машиною возили туристів у Карпатах, а тепер вона служитиме на фронті, вивозячи наших поранених бійців. Над цим постаралася група волонтерів «Токач Тім», яка вже неодноразово передавала різноманітний транспортний засіб для наших захисників та захисниць. Тож, запрошуємо до перегляду.
Це був БРДМ-2М, який ми придбали колись ще в 10-му році. Встановили зверху ковпак для туристів, возили людей по Карпатам. Потім нам прийшла ідея, що треба зробити медичний евакуатор. Встановили там двигун від вантажівки «Івеко». Виглядає так, що вона там була запланована ще заздалегідь. Автомобіль розрахований на екіпаж 2 чоловіка, то є водій і медик, а також встановлюються 3 ноші – дефібрилятор та кисневий концентратор. Додатково ми встановили до старої совєтської броні ще нашу броню, для того, щоб посилити захист екіпажу. Ця медична броньована машина – це прототип. Він буде передаватися у першу президентську бригаду Національної гвардії України в медичну роту «Буревій». Вони там проведуть на ньому тренування на полігоні екіпажів, а потім випробують на передній лінії напрямок Лиман. Одна з найболючіших проблем – це своєчасна евакуація поранених з поля бою. На сьогодні можна було б скоротити втрати в рази, якби ми могли своєчасно на захищеному транспорті вивозити з першої лінії наших поранених. Ворог полює за санітарними машинами. Звичайна техніка, медичні машини, яких дуже багато, амбуланси, вони не можуть рухатись по тих дорогах, які є в зоні бойових дій. І тому потреба в броньованих санітарних машинах, вона з перших днів війни надзвичайно висока. Ця машина може підійти на евакуацію і забрати там, де це можна зробити, з мінімальними втратами, з найменшим ризиком для життя. Дуже є важливо бачити співпрацю цілої Української греко-католицької церкви. Зокрема, сьогодні бачимо, як Tokaj Team допомогла нашим військовим ще одною такою чудовою автівкою, яка буде допомагати при евакуації наших військових з поля битви, щоб вони дійсно живими та неушкодженими доїхали до місця, де їх можуть полікувати і зцілити. І, власне, це дуже важливо, коли ми є поруч. Будемо підкреслювати, що церква надає надзвичайну допомогу в ці складні часи. Мабуть, найперше, це найголовніше, це духовна підтримка і воїнів, і тих людей, які залишилися тут в тилу. Церква здійснює духовну мобілізацію нації, і це є найважливіше сьогодні. А що стосується Tokaj Team, ми з паном Петром дуже давно дружимо. Я не можу сказати, що співпрацюємо. Це не співпраця. Це дружба заради однієї великої мети, заради перемоги. Ми отримали дуже багато швидких допомог для того, щоб евакуювати. Ми отримували ремонтні машини, величезна кількість медичного обладнання, витратних матеріалів, допомога в лікуванні та реабілітації наших поранених. А ми дякуємо усім нашим волонтерам, усім соціальним працівникам та усім людям доброї волі, які жертвують свій час, своє здоров'я, а також свої кошти на підтримку нашого війська, наближаючи тим самим нашу спільну перемогу. Також нагадуємо усім вам і кожному особисто про те, що ми можемо доєднатися до наближення нашої перемоги і як християни повинні її вимолювати у всемогутнього Бога. Приєднуйтеся до молитовного стояння, яке цілодобово триває на живому телебаченні. Заповнюйте форму та ставайте в молитовний стрій. Reza por Ucrania. Prega per l'Ucraina. Modlitev za Ukraine. Pray for Ukraine.
Україну! Якою б мовою не молився, молись за Україну! Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. А ми продовжуємо нашу програму. І зараз у нас у студії гість, отець Костянтин Пантелей, в'язничний капелан. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякуємо, отче, що завітали до студії. В неділю, що минула, ми згадували, ми чули притчу про блудного сина. І в цей день традиційно ми згадуємо про в'язничне служіння церкви. І, власне, сьогодні із в'язничним капеланом, отцем Костянтином, поговоримо про це служіння. Отче, розкажіть, будь ласка, скільки взагалі, наскільки багато священників здійснюють служіння у в'язницях, як капелани в нашій церкві, і наскільки велика ця потреба, от, зокрема, в час війни? Сьогодні душпастирство продовжують 24 священики. Це на цілу церкву? На цілу Україну, угу. Я би так сказав, на цілу Україну, тому що у нас є священики, які також за кордоном здійснюють пенітенціарне душпастерство, і я не рахую цих священиків, я кажу про Україну. Угу. І це обумовлено, раніше у нас було понад 40 священиків, що служили у пенітенціарній системі України, як душпастирі пенітенціарного душпастерства ОГКЦ. Але з огляду на певне скорочення пенітенціарної системи, також через окупацію, яка сталася в кілька етапів. Спочатку це Крим, потім Донецька, Луганська області, а потім південь Херсонщини і Запоріжжя. Деякі пенітенціарні установи опинилися або в зоні бойових дій, або близькі до необхідності евакуації. І деякі були закриті або законсервовані з огляду на скорочення чисельності засуджених в пенітенціарній системі України. І тому кількість священиків УГКЦ, які звершують це душпастерство, зменшилося майже на два. Ну, та, так. Суттєво. Так. А потреба є? Я би сказав так, потреба є в тому, щоб в церкві ніколи не бракло уваги до в'язниці, і на порозі впровадження в'язничного капеланства на штатній основі ми повинні дивитися в ту сторону, щоб там, де неможливо бути на штатній основі, щоб там або священики, або волонтери пенітенціарного душпастерства УГКЦ приходили на добровільній основі. І це служіння потрібно для церкви, а не, сказати так, це може навіть не стільки в'язниця потребує священиків, скільки церква для того, щоб бути автентично собою, вона мала би виконувати це служіння за покликанням нашого Господа. І в цьому якраз водночас потреба в'язнів величезна. Але ми пережили пандемію і початок широкомасштабної війни, внаслідок чого душпастерство і якість цього душпастерства дещо впала. Це пов'язано із кількістю ресурсів і зі способом звершування душпастерства, що кожен візит має бути супроводжений і так далі, і тим подібне. І через брак саме організації в'язничного капеланства на рівні підзаконних актів, щоб це не вимагало стільки багато дуже ресурсів в держави, через це і потреби в'язниці немовби зменшилися, тому що про самі потреби ніхто не знає, поки немає священика. Як немає священика, ніхто не заявляє про потреби. От ця проблема є така. Тому я сказав, що в'язниця менше потребує. В'язниця насправді не менше потребує, але я гадаю, що велика потреба, щоб церква була присутня у в'язниці. І ця проблема існує і для держави, і для церкви, і для в'язниці, зокрема. Угу. А як би ви сформулювали основне завдання, основну місію капелана у місцях позбавлення волі?
так як і скрізь присутність душпастора – це уприсутнювати, унаочнювати те, що Господь вам передає вітання. Ви не самі в своїй важкій ситуації, і у вас є завжди можливість переконатися в тому, наскільки Господь близький. Тобто присутність служіння християнського у в'язниці має тільки одну мету – уприсутнити для в'язнів майже фізично те, що Бог не забуває про них. І це через от цей факт діткненості, те, що капелан передає. Недарма в символіці католицького душпастерства є той дотик через грати, той же самий, що ми бачимо у Мікеланджело. Дотик Творця, що сотворив Адама, і також дотик Творця, який шукає Адама, який опинився десь далеко. Прокоментуйте, будь ласка, от ми знаємо таку ситуацію, що росіяни, наші вороги, вони активно дуже вербують ув'язнених людей для участі в бойових діях на території України. Чи є подібна ситуація з нашого боку? І наскільки, якщо вона є, наскільки це можна з моральної точки зору оцінити якось? Чи це по-християнськи, чи може так бути? Це дуже важке запитання, моральне запитання, яке також кличе не тільки в нашому діалозі, але думаю, що це до світової спільноти, тому що залучення в'язнів, кримінальних злочинців, які не відрізняються, мало того, що не відрізняються чеснотами, але коли їх беруть в якості не менше, не більше, як гарматне м'ясо, це не є, що є можливість стати на захист батьківщини там, чи щось подібне. Бо йдеться в Московії не про захист батьківщини, а про агресивну війну. В цій агресивній війні десятки тисяч в'язнів були завербовані в приватну воєнну компанію і були використані в самий брутальний спосіб для розвідок вогневих точок, для так званих м'ясних штурмів. І коли я чую про залучення в'язнів до війни, тим більше, коли йдеться про кримінальних злочинців, то це, здавалося, прерогатива держави, яка, якщо держава злочинна, якщо держава коїть злочинну агресію, то вона по-злочинному і може собі дозволити все, що завгодно. В тому числі залучати для винищення, чи не можна так казати, про людей, але утилізації та свого роду матеріалу, який не потрібний для них. І водночас звільнення місць для потенційних незадоволених, які знаходяться у них далі, які можуть виступати проти режиму. І в цьому сенсі я вважаю, що це є злочин, один із воєнних злочинів, про які треба говорити на рівні Організації Об'єднаних Націй. Щодо залучення в Україні в часі широкомасштабного вторгнення було прийнято рішення запропонувати колишнім учасникам бойових дій, які мають бойовий досвід, не просто покидькам, кримінальним злочинцям, так як каже, скажімо, в гіршому сенсі, так інколи говорять про в'язницю, народ, населення, держава. Йдеться про людей, які через посттравматичні стреси і інші якісь справи, трудності адаптації після тої війни, вертаючися, скоїли певні вчинки. І до них держава звернулася з тим, що чи можете і бажаєте ви. Вони написали відповідні відозви. Їхні кримінальні справи були досліджені в зв'язку з чим вони були, отримали свої терміни. І після відповідного клопотання вони отримали помилування, що дало можливість їм опинитися в зоні бойових дій, не в штрафних батальйонах, не в якихось таких, ви зрозумієте, не в м'ясних штурмах, знов-таки, а як будь-який інший військовий, який боронить свою батьківщину. І коли в нашій країні заводиться дискусія про необхідність використання людського матеріалу з в'язниці, то це є
резонанс і підігрування, чи як ви сказали, копіювання, дуже негативно, я до цього ставлюся, копіювання того, що зробив агресор. Україна не повинна так поводитися зі своїми громадянами, які несуть покарання кримінальні. Очевидно, що можна досліджувати окремі випадки таких звернень, але не йдеться про масове залучення, яке потребує спеціального законодавства чи щось подібне. Якщо існує певна кількість людей, на моє переконання, якщо існує певна кількість людей, які вчинили певні кримінальні вчинки, і вони хотіли би боронити батьківщину, то їм треба дати таку можливість. В Україні на сьогоднішній день є люди, які вже не за ґратами, які на свободі, і вони добровільно хочуть служити на захисті батьківщини, але їх не приймають. З огляду на те, що у війську потрібні люди, які цілком перевірені і адекватні в застосуванні зброї, в усіх можливостях. Бо мені приходилося в діалозі з військовими чути таке, що отче, були такі місця на війні, що якби не моє сумління, я міг би зробити все, що завгодно. І в цьому сенсі нам потрібно казати про виховання патріотизму військового, також і плекання громадянської свідомості серед людей, які не вкоюють кримінальні вчинки, які залишаються в суспільстві, які можуть стати на захист батьківщини. І ми бачимо, що тут є ціла інформаційна війна, в якій нам треба дуже тримати стрій і усвідомлювати, про що йдеться. Угу. Справді, дуже цікаве, болюче питання до теми людської гідності, поваги до кожного людського життя. Дякуємо за розмову, дякуємо за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам за запрошення. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. А далі, після розмови із в'язничним капеланом, ми поговоримо про видатну постать, яка провела значну частину свого життя в російських тюрмах і таборах. Але попри це не скорилася і зберегла свій незламний дух. Це Тарас Шевченко. Цього року ми відзначаємо 210 років з дня його народження, а також УГКЦ проводить традиційну 10-ту ювілейну прощу на Чернечу гору до Канева. І зараз пропоную вам переглянути інтерв'ю, уривок живого інтерв'ю, яке записав мій співведучий, отець Іван, разом з владикою Йосифом Міляном про Тараса Шевченка. Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Мене звати отець Іван Вихор. В ефірі живе інтерв'ю у програмі «Живого телебачення». В чому полягає феномен Шевченка? Бачите, ми справді говоримо, не знаю, чи віримо до кінця чи ні, що Шевченко став таким собі українським пророком. Ні? Бо перегортаючи сторінки його Кобзаря, його поетичні твори, так виглядає, що певна поетика, певна поезія його не було просто так. Він цю Україну пережив, перехворів. Він цю Україну повіз в заслання. Він ту Україну там, як вербу, посадив. І там, де він був, там була його Україна. Він справді любив свій знедолений кріпацький народ. Його героїка полягає в тому, що він, скажімо, в колах петербурзької знаті, еліти, завжди стояв на стороні того збіднілого кріпацького народу. Він не цурався його слова. В цьому його феномен. Ні? Бо скільки сьогодні у світі талановитих людей, композиторів, диригентів, художників різного профілю. Не хочу називати імен, всі знаємо нашу історію сучасну. Про це не всі хочуть признатися до народу, який сьогодні спливає кров'ю і згоряє у вогні, як родина в Одесі. Ні?
Про це народ його гинув на пшеничному полі, як батраки, пропадав в неуцтві, бо йому не дозволяли вчитися. Про це Шевченко був з народом, випромінював своєю діяльністю, своєю творчістю свій народ. І, мабуть, його Кобзар сьогодні – це ця книга, яка дозволяє вчитися, як треба любити. Свою Україну любіть, любіть її во время люти, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Це фантастика. І якщо ми любимо Шевченка, і ну, це замало раз на рік заспівати «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, нові, не забудьте». Не забудьте пом'янути. Що ми робимо, ні? Ми не обожнюємо Шевченка. Ми не кажемо, що він святий пророк. Ми кажемо, що він достойний пам'яті свого народу. І ця пам'ять кличе нас 9 березня, в день його народження, і, мабуть, через день, там, день смерті, день представлення до вічності, пом'янути його молитвою, набратися духу від його могили, ну, бо любов до України, а взагалі любов не вмирає, любов вічна, любов живе. І якщо він вмів так, аж так любити Україну, то, мабуть, його дух має надихнути нас справді цю любов випромінювати зараз, бо Україна сьогодні потребує особливої любові. Ні? І наприкінці, Владико, розкажіть, будь ласка, в чому буде полягати унікальність цьогорічної ювілейної прощі, окрім того, що її організовує молодіжна комісія, і яким чином до неї можна долучитися? Я думаю, особливість цієї прощі, я казав, що її організовує молодіжна комісія, це раз. На цю прощу приїжджає, буде брати в ній участь особливий хор, хор Відлуння з Дрогобицької катедри Святої Трійці. Хор, який має дуже поважну історію, пані Надія Бунь, керівник, яка дуже тісно співпрацювала з київською композиторкою Дичківською, здається, виконувала її написану нею літургію, таку дуже, дуже, дуже непросто, непросто технічно, музично, ні. І вони приїжджають до Києва, в п'ятницю буде літургія на Аскольдовій могилі за їхньою участю. І потім за їхньою участю буде архірейська служба Божа в Козацькій церкві в Каневі. Тому це така особливість. Ще не було такого, щоб був якийсь виокремлений хор. Був хор Патріарший, був хор з Аскольдової могили, були різні колективи, які брали участь, але щоб приїхав хор з Галичини, з Рогобича, хор, в якому співають майже дівчата, та не майже, це хор дівчат. Ну, це особливість, я думаю, що вона внесе в цю прощу якийсь такий особливий дух любові, бо я переконаний, що немає в нас на Західній Україні людей, зокрема навіть молодих людей, які би не знали і не любили Шевченка. Яким чином долучитися можна до прощі? Кожна спільнота наша парафіяльна оголошує, має на своїх дошках оголошень про цю прощу. Організовуються автобуси, скажімо, може, не кожна наша спільнота парафіяльна буде мати окремий автобус, але будуть автобуси, до яких можна долучитися. І на кожній нашій парафіяльній спільноті є оголошення, де як можна записатися на цю прошу. Дякуємо, Владико, за цю розмову. І, мабуть,
негарно було б нам її завершувати без якоїсь поезії Тараса Шевченка. Я починав цю розмову з того, яка з поезій вам найбільше лежить до душі. Ви сказали, що очевидно, що якусь виокремити дуже важко, тому запрошую будь-яку, яку ви пригадуєте або пам'ятаєте, або яка є близька. Коли я був ще такий, я знаю, молодший трохи, ніж зараз. І ми організовували вертепне різдвяне дійство. І таким найвищим рівнем того вертепного дійства був вертеп з козаками. Там, правда, було дуже мало щось про Христове народження, але там ніби був Шевченко, там була ціла ідея відродження України. Це були радянські часи, при тому, треба сказати. Ні? І воно було якось так співголосне з тими ідеями Шевченковими, той такий наш різдвяний вертеп. Ні? Мені дуже подобається на четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали, що захоронили старі батьки. Ех, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакала б мати, діти б не журились. Ми далі шукаємо те, що закопали нас. Те, що порозривали наші здобутки, нашу історію. Те, що сьогодні у розритих могилах хоронить Україна. Та, перепрошую, лютий ворог навіть не дасть нагоди схоронити вже мертве тіло українського воїна. І ця поезія розритої могили Шевченкові так сьогодні, мені здається, дуже співзвучна і дуже близька. Додає болю, але, мені здається, додає теж оптимізму для збереження старих українських могил, старої нашої історії, на якій будуємо все-таки. Росія вбивчо руйнує надалі знов наші могили, нашу історію, нашу пам'ять. А ми ходимо коло могил козацьких, могил січових стрільців, упівців. І будемо, на жаль, ходити коло тих могил, кого сьогодні забрала ця, як діти одного нашого священника кажуть, клята війна. Так якось не хотіло бися закінчувати нашу розмову такій на песимістичній ноті. Однак, хто би коли сказав, що за 200 років Шевченкове і мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте. Ми не забули Шевченка і те, що він доносив до свого народу аж до нині. Тому нехай жива пам'ять про щасливу, багату, вільну, розквітлу Україну проводить нас у боротьбі, у молитві, у братерстві. До кращих часів.
Повне відео інтерв'ю з владикою Йосифом Міляном можете переглянути вже невдовзі на нашому YouTube-каналі. До речі, також на нашому YouTube-каналі ви можете знайти багато інших цікавих відео. Зокрема, це новий формат доброї розмови з пані Галиною Бабій, яка розпитує гостей про рани війни і про способи їхнього зцілення. Ми більше ніколи не будемо такими, якими були до війни. Ми зранені, але не скорені. Про важливі проблеми будемо говорити з священниками, психологами, ветеранами, членами їхніх родин. Про ментальне, фізичне, духовне зцілення ран війни слухайте у «Добрій розмові». А на завершення пропонуємо вам також переглянути черговий відеоролик із серії «Людське життя від зачаття до смерті». Викладачі школи біоетики Українського католицького університету разом із нашими журналістами створили цей цикл задля того, щоб розповісти, в чому, зрештою, полягає цінність людського життя і яким чином її культивувати у нашому суспільстві. Дивимося. Сьогодні говоримо про гендер та гендерну ідеологію. Слава Ісусу Христу! Мене звати Інна Мамчин, і це проект «Етика життя. Від зачаття до смерті». У нашій мові існує два поняття, які дуже часто вважають синонімами – стать та гендер. Проте це є різні речі, які мають різне смислове навантаження. Стать – це біологічна реальність, з якою ми народжуємось чоловіком чи жінкою. Стать включає генотип, як сукупність генів з комбінацією жіночих XX чи чоловічих XY хромосом, та фенотип – сукупність характеристик, властивих індивіду на певній стадії розвитку, такі як статеві органи, волосяний покрів тіла, мутація голосу у підлітків. Гендером називаємо соціально-культурну роль статі. Гендер – не стать, а усвідомлення статі. Під ним розуміємо два сенси – психологічний, усвідомлення особою себе чоловіком чи жінкою відповідно до біологічної статі, та соціальний, як представлення себе у суспільстві, що визначає певні норми поведінки для поширення нашого розуміння статевої різниці. Такими нормами поведінки є норми етикету, носіння відповідного одягу, користування роздільними вбиральнями тощо. Як зауважено у звіті Синоду католицьких єпископів 2015 року під назвою «Покликання та місія сім'ї у церкві та у сучасному світі», відповідно до християнського принципу, душу і тіло, як біологічну стать та соціально-культурну роль статі гендер, їх можна розрізнити, але не розділити. Гендерна ідеологія не лише розділяє стать та гендер, але взагалі руйнує об'єктивну дійсність цих речей. Більшість гендерних теорій визначають реальність як лінгвістичний та соціальний конструкт. Гендерна теорія є ідеєю, яка не підтверджується фактами. Британський медичний журнал опублікував дослідження, яке показало, що лікування дітей та підлітків із діагнозом гендерна дисфорія медикаментозним способом чи хірургічним втручанням не базується на доказових даних. Отже, сьогодні ми говорили про гендер та гендерну ідеологію. Слава Ісусу Христу! А наша сьогоднішня програма добігає кінця. Дякуємо, що були з нами, дякуємо, що коментуєте ці відео і ставите свої вподобайки. Сьогодні для вас працювали в студії я, Марта Синовіцька, та отець Іван Вихор. Відкривайте мудрість церкви разом із нами.